Всім привіт! Перші дні літа 2024 року. І традиційно стартує серія літніх експедицій в нашу загадкову природу. Особливо мені подобається вивчати покинуті хутори. Один із них відніється за полем пшениці. Ось останній дах, який ще не поглинули рослини. Такі місця особливо привабливі. А тут видно, що люди жили зовсім недавно. Електричні дроти не зняті, тож, можливо, вийде ще і етнографічна експедиція. Заходимо у хутір. Часто можна почути запитання, чим ці хуторі цікаві і чим не краще глухі місця, де ніколи не було людей. Одразу скажу, глухі місця нам теж цікаві. Ми туди теж подорожуємо, але це зовсім інше. І ось тут, де від паркану старого сільського дворища залишилися одні ворота, я вам скажу, дичини не менше. Такий здичавілий антропогенний ландшафт привабливий для тварин не менш, ніж найглухіші закуточки лісів. Кого ми тут тільки і не зустрічали? І гнізда пташок чітко на дверях будинків, і лігво куниць на дерявих горищах, і гнізда сичів на піврозвалених димарях. Одна із найцікавіших зустрічей – це була лісова соня в шухляді старої сільської скрині. А скільки переказів сталкерів в подібних зонах про вовків, покинутих в свинарниках, та лігва рисі на сільських сіновалах. Ось подивіться, людей немає, а деякі городи ще обробляються. І на цих городах посеред білого дня вільно годуються велетенські зайці. Це не перебільшення. Ви тільки подивіться на цього велетня. Це чорнобильський заєць або помісь із кенгуру. У цьому екземплярі не менше, ніж 10 кілограмів. Лисиця з такої відстані виглядає приблизно так само. Тож тут водяться зайці, на яких ризикне напасти не кожна лисиця. Тому що така вухата тварина здатна дуже гарно захищатися. І покалічити нападника задніми лапами дуже просто. І поводять тут себе тварини не так, як наполоханий звір на льошці. А добре видно, що вони у себе вдома і нікого не бояться. А коли достигають ягоди солодкої шовковиці і починають рясно вкривати землю навколо дерева своїми чорними плодами, сюди обов'язково в сутінках буде приходити барсук ласувати найсолодшою ягодою нашої природи. Але про це не розповідати, це бачити треба. Часто сюди навідуються і набагато більші тварини. Та й флора тут дуже різноманітна і цікава. Всі чули, мов назву нашого міста Ромен пішла від ромашки. Ті, хто цікавляться історією, ті знають, що це не ромашка, а квітка роменцвіту, яка рясно вкривала береги річок Роменки та Сули. І дуже небагато людей знають, як вона виглядає. На цих диких схилах її ще вистачає. Саме ця квітка дала одну із легенд про походження назву нашого міста. Поки ми тихо знімали рослини, з нами спостерігають вже більші тварини, ніж лисиця та заєць. Це дорослий самець сарни європейської. Помітили? Ні, я щось не дуже. І ще раз трохи сповільнено. Красива і обережна тварина. І тут починається містика.
цьому розрідженому лісовому ландшафті така велика тварина може зайти за дерево, а з іншої сторони вже не вийти. Але в сповільненому варіанті добре видно, що це не привид. Ось такі дикі місця, в яких скрізь жили люди, нас чекають на вивчення цього літа. Куди не глянь, скрізь загадка. Ось, наприклад, вдалині долини дерева. Треба ж дізнатися, що це за баобаб. Ну а поки обстежуємо сам хутір. І, до речі, я вже традиційно подякую небайдужим глядачам, які підтримують мій канал. Це можна зробити за номером картки, який вказаний в описі під цим відео. Щиро дякую кожному! Практично в покинутому дворі достигають ягоди полуниці. А це зустріч, яка, можливо, трапляється раз у житті. На початку розповідала про вовків та рисей і не здогадувалася, що в кінці дня у самої буде зустріч з такою істотою. Ви тільки подивіться, це малюк сарни європейської. Єдиний її захист – це забарвлення та повна відсутність запаху. Без матері воно зовсім безпорадне. Може здатися, що оленя покинуте, загубилося і потребує допомоги. Це хибне рішення – мати зовсім поруч. І дуже на нього хвилюється. Повірте мені, я про це тільки що дізналася. Тож найкраща допомога, яку ми можемо зробити цьому лісовому чуду, якомога швидше зробити декілька фото на згадку, та не здіймаючи галасу тихенько звідси піти. А маля вже само розбереться, тим паче вона зовсім непогано ходить. Що ж тут скажеш? Нехай щастить тобі, малий. До зустрічі! Наші карті багато подорожей та експериментів.